Друзі, всім привіт і далі продовжу виконувати завдання в Варкрафті. Перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, підписатися на канал, а також якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні у нас завдання, а я вже взяв, звісно, завдання. Завдання називається «Анувін отключення». Так називається завдання. Буду зараз поясняти, що потрібно зробити. Є завдання, в два етапи йде, виходить. Знаєте, як зазвичай в нас, виходить, пішов, набив там монстрів, все, повернувся і якби все, завдання виконав. Тут чуть по-другому. Буду вже зараз на місці. От, прибіжу в цю зону, на синю зону. І там далі будемо розбиратися, що потрібно нам робити. Не буду наперед казати, що, бо то, що зараз, блін, на розказую, ви не зрозумієте, прибіжите, а тут, типа, завдання не працює і так, коротше. Краще зараз прибіжемо, все, не спіша, все на місці, поясню, покажу. Завдання не важке, зовсім, ноль. Просто потрібно пробігтися, побити монстрів, а далі я покажу, що потрібно зробити. Може, ви вже самі догадалися, але... Не так далеко бігти від NPC цього, де ми завдання брали. Тобто потрібно закінчити це завдання. Прикольно, вже десь шерсті 16 штук набив. Так, друзі, дивіться, ми добігаємо до цієї синьої зони. Що мені потрібно зробити? Мені потрібно вибити кристал для активації. Тобто він видуває цей кристал для активації ось цих монстрів. Тобто, що тут знаходиться вокруг цього алтаря, чи як його правильно можна називати. Ну, коротше, буде якийсь генератор, один так казати. Тобто, вибиваємо, б'ємо в цих всіх монстрів, поки не випаде ітем квест спеціальний для активації ось цього, як це, луний кристал ночних ельфів. Коротше, так якось називається. Давайте зараз виб'ємо, все ви самі зрозумієте, що нам потрібно. Хай біжить. Б'ємо другого. Ми сам зараз приб'ємо, поки не виб'ємо кристал. Називається сфера управління кристалом. Я поки не можу використати цю способність. Надо подождати. Это заклинание ещё не готово. Я поки не могу прочитать это заклинание. Друзі, наголошую ще раз, нам потрібно вибити з цих монстрів сферу. Сфера, кристал, я розумію, коротше. Для активації там того алтаря. Алтар, чи що там? Ну, коротше, з цього в кось, блін. Я би його взагалі назвав якось фонтан, блядь, там взагалі якийсь. Ah!
Друзі, ставлю поки на паузу. Як виб'ю цей ітем предмет, я одразу продовжу відео. Друзі, тільки що випав цей ітем предмет, який нам потрібно було. От він, називається сфера управління кристалом. Давайте почистимо монстрів. Нам потрібно вводиться алтаря. Чи його там навіть? Луник кристал ношного альфа. Понятно. Коротше, зараз я все поясню. Не спішіть перемикати відео. Продовжимо далі. Зараз ми вас їх повбиваємо. Так, одного вбили, другого вбили, лут зібрали. Друзі, от тут, де я от знаходжуся, вона просто правою кнопкою мишки нажимаю і все. Ну після того, коли нас ніхто нас не б'є. Ух ти, йо-моє, який баг зловив. Так, все, і правою кнопкою мишки нажимаємо. Все, чекаємо, поки полоска закінчиться, ну, дійде до кінця, після цього все, ви бачите, да, один з одного там, ми відключили цей ношний гельф, коротше, кристал, луний, блін, коротше, і так далі. Появляється в нас на карті значок, що ми можемо здати це вже завдання, тобто, по факту, ми вже виконали, зробили все, що від нас було потрібно. Тепер біжимо його назад. То саме місце, де ми брали це завдання, для того, щоб здати це завдання. Як би сам факт, що типу, особливо ніякого тут завдання такого нема, щоб там якихось труднощів склало для нас. Діло в тому, що просто потрібно бити монстрів, поки не випаде цей кристал управління, чи як воно там називається. Активувати там той фонтанчик, чи як там, чи алтар, чи як там називається по-другому, коротше. І після цього ми просто біжимо, ну, після активації біжимо назад до NPC здавати це завдання. Все, якби такого, нічого тут сложного немає. Я на початку відео так і казав, що там нічого важкого немає. Друзі, вводимо біля цього NPC, вибираємо собі награду і нажимаємо завершити. Все, друзі, завдання у нас виконано. Всім дякую за перегляд, всім гарного вечора, пока.